20 липня у адмінбудинку відбулося засідання колегії Ставищенської районної державної адміністрації, яке провів виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Сергій Кошель. Оголосивши присутнім порядок денний, який складався з 10 питань, що стоять на часі, перейшли до розгляду, обговорення і затвердження кожного з питань. Насамперед заслухали звіт начальника управління фінансів районної державної адміністрації Людмили Бандури про виконання районного бюджету за перше півріччя 2018 року. Людмила Миколаївна також озвучила питання про внесення змін до рішення сесії Ставищенської районної ради від 20 грудня 2017 року за номером 278 про районний бюджет Ставищенського району на 2018 рік. На засіданні детально обговорили питання, що стосувалося районної програми розвитку та підтримки комунального закладу «Ставищенський районний центр первинної медико-санітарної допомоги» Ставищенської районної ради Київської області. В ході роботи заслухали завідувача сектору з питань цивільного захисту районної державної адміністрації Віталія Куліджанова, який інформував щодо комплексної цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на 2018-2020 роки. Про районну комплексну програму підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей «Щаслива родина, успішна країна» до 2022 року поінформував начальник служби у справах дітей та сім'ї районної державної адміністрації Віталій Даценко. Начальник відділу культури, молоді та спорту районної державної адміністрації Наталія Лук'янець детально поінформувала про комплексну програму підтримки культури та аматорського мистецтва, відзначення ювілейних та професійних дат, збереження і відродження звичаїв та обрядів на 2018-2023 роки. З питанням, що стосувалося продовження дії програми енергозбереження, підвищення енергоефективності Ставищенського району Київської області до 2019 року, виступив завідувач сектору житлово-комунального господарства районної державної адміністрації Віктор Омельчук. Завершилася колегія доповіддю керівника апарату районної державної адміністрації Тетяни Шалієвської, яка озвучила наступні питання. Про роботу із зверненнями громадян в Ставищенській районній державній адміністрації, її управліннях, відділах та виконавчих органах місцевого самоврядування за перше півріччя 2018 року. Про стан виконавської дисципліни в управліннях та відділах Ставищенської районної державної адміністрації, по організації контролю за виконанням законів України, постанов Верховної Ради України, актів Президента України, Кабінету міністрів України, центральних органів виконавчої влади, обласної державної адміністрації, власних рішень та вжиття заходів щодо забезпечення максимально якісного виконання завдань у встановлені терміни за перше півріччя 2018 року та про стан реалізації державної кадрової політики в Ставищенській районній державній адміністрації, її управліннях та відділах за перше півріччя 2018 року. Всі питання, винесені на колегію, невдовзі затверджуватимуть депутати на сесії, що відбудеться 26 липня.